Сьогодні о півдні під The Office збирались активісти. Кременчужани прийшли поспілкуватись із народним депутатом України Олексієм Мовчаном і почути відповіді на свої питання, серед яких – за якими критеріями відбирають кандидатів від партії «Слуга народу» на місцеві вибори, а також про особу кандидата на посаду міського голови Кременчука. По яким критеріям «Слуги народу» відбирали кандидатів депутати і в мер? Цього року до мене зверталися кременчужани, які просили подати свою заявку на відбір до депутатів міської ради. Я подала всю заявку, всю процедуру пройшла і, на жаль, отримала відмову. Олексій Мовчан провів конструктивний діалог з громадою міста, відповів на всі запитання. Бор кандидата в депутати від партії «Слуга народу» ще йде. Тобто, наприклад, Анна Бутова є одним із кандидатів в депутати, і вам не відказали. Анні ніхто не відказував. Ми приглашали її на собеседування для того, щоб вона заповнила документи і видвигалась як кандидат. Але вона, к сожалению, не прийшла. Кандидат в мери міста, во-первых, відбирається президентом. Конкретно мери міста Кременчуга. Є предварительна позиція президента України Володимира Зеленського. Народний депутат України Олексій Мовчан додав, що наразі ще триває прийом анкет для бажаючих долучитися до Зе-команди. І є ще декілька днів, щоб подати свою кандидатуру до участі у місцевих виборах. По закону з 15-го числа ми маємо вже висувати. Тобто до 15-го числа ще попередній список, ну тобто там можуть бути якісь зміни. А кандидат попередній? Чи... Звичайно, так само. Да. Ми маємо на партконференції обласній сісти, проголосувати за того чи іншого кандидата. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.